Шановні друзі, всім добрий день. Дякую за вашу увагу. Така поведінка, на жаль, в Києві відбувається всюди, і люди принципово не хочуть змінюватися, але велике прохання до вас, будь ласка, не пропускайте таких, не впускайте, упирайтеся, він декілька разів постоїть, потім, можливо, задумається. Звичайно, не всі задумуються, але хоч би там 10-20%. Дякую за увагу, присилайте ваше відео.